Ми вітання всім глядачам каналу «Європейського міста». Це програма «Київ Лайф». Ми розпочинаємо о цій порі третій підсумковий блок. Ну, як завжди, з нашим поважним гостем ми підбиваємо інформаційний підсумок дня, що минає, з'ясовуємо, якими подіями він запам'ятався Україні та українцям, і як ці події впливають і на наше сьогодення, і на наше майбутнє. Як завжди, для обговорення обираємо найактуальніше. Далі піде мова про таке. Отже, завтра відбудеться обмін полоненими. Чия заслуга і чи дотримуються угоди терористи? Вищий антикорупційний суд. Бути чи не бути? Зброя для України. Що це? Гра дипломатична з сценарієм військовим. Отже, як завжди, у нашій студії поважні гості. Сьогодні це Валерій Димов, політолог. Доброго вечора. Добрий вечір. 223-09-71. Долучайтеся до обговорення, ставте власні запитання. Чекаємо на ваші дзвінки. Телефон традиційно у вас на екрані. Отже, перше запитання до гостя, який приходить такий пізній час, за що вам дуже дякую. На вашу думку, заява, подія, можливо, дня сьогоднішнього, можливо, днів попередніх, для вас, як для громадянина, і для як експерта є важливою. І ви б хотіли поділитися своїми думками з нашим глядачем? Ну, думаю, добрий вечір ще раз. Я думаю, що цей вечір має бути добрим, оскільки, думаю, головною подією сьогоднішнього вечора є заяви про те, що принаймні бойовики погодилися на те, аби відпустити українських заручників, помінявши їх відповідно на тих злочинців, які були в наших покарані, були українським судом, були в наших тюрмах. Тому думаю, що сподіваюся, не хочу зарочити, але думаю, це головна подія, оскільки і я, як громадянин, як експерт, і всі мешканці України, всі жителі, громадяни України з нетерпінням чекали, коли держава-терорист Росія, а всі країни, всі терористи беруть заручників і хочуть їх обміняти на якомога більше преференцій і вигод для себе. Так от, Росію примушують все ж таки віддавати наших заручників, тих хлопців і дівчат, які знаходилися незаконно, знаходилися в застінках на окупованих територіях. Сподіваюсь, що це перший крок, і до цих людей долучаться і ті, які знаходяться в тюрмах Росії, на окупованих територіях Крима і на північних територіях, де вони знаходяться, там Сінцов, Сущенко, де хлопці ці перебувають. Сподіваюсь, що Росію примусять все ж таки до того, щоб вона виконувала свої домовленості. Власне, ваш колега Валентин Красноперов, ми з ним сьогодні дещо раніше спілкувалися і говорили про саме ось формат обміну. Адже Україна віддає значно більше, так? Але в обмін на наших хлопців. І, власне, це ще й підтвердження того, що для України кожен наш військовий, кожен громадянин є надзвичайно важливим. Важливішим за десятьох, навіть там за сотню. Наскільки є ось саме цей формат обміну показовим і для українців, і навіть для тих самих і підконтрольних Кремлю сепаратистів, і навіть для тих самих російських військовослужбовців? Це складні речі, розумієте? У всіх країнах з терористами ведуть переговори, але ведуть переговори тільки про умови того, як вони здадуться і як вони відпустять тих заручників, через яких із ними все ж таки сідають за стіл переговорів. Росія – країна терорист, все більше країн погоджуються з цим твердженням. І насправді ми, як відповідальна країна, ми не можемо стояти за якоюсь ціною, щоб вони відпустили заручників. Думаю, що це ми не є в даному випадку якимось унікальною країною, оскільки я можу навести багато прикладів, коли не йдеться, скільки ти віддав, йдеться те, щоб повернути своїх людей на батьківщину. Думаю, що це правильна політика, враховуючи, що зі злочинцями треба все ж таки, і з ними не ведуть переговори, але коли вони тримають людей, треба якось їх повертати. Тому, знаєте, з самого початку я говорю, поки знаходиться за столом переговорів Медведчук, зрозуміло, що всі умови будуть диктуватися Путіним і терористами. Яким чином він там опинився, я зараз не буду, ця передача не той формат, аби я зараз досліджував і аргументував, звідки він там з'явився. Думаю, що це були ті умови, аби посадити Путіна за стіл переговори. Тому що до того ми пам'ятаємо, як міняли практично наші офіцери, міняли своїх там на тих бандитів, які потрапляли до них в полон. Це було на рівні, знаєте, комунікації, як це часто буває на фронті. А потім, коли вже посадили за переговорів і примусені були
була Україна посадити кума Медведчука, зрозуміло, що Путін буде диктувати ці умови. Але, знаєте, я би не дорікав, тому що, ну, тим, хто погодився на це, тому що ми говоримо з нами про те, що нам треба визволяти було хлопців. І нам говорили або так, або ніяк. Тому зрозуміло, що українська сторона погоджувалася. Я не буду зараз називати прізвища тих, хто, на думку багатьох глядачів наших, ну, скажімо так, проявив слабку позицію, оскільки, ну, не нам зараз дорікати, заднім числом взагалі-то умкрепок, знаєте, кажуть. Але з іншого боку, розумієте, коли потім би ми, посунули Медведчука, то вони би, російська сторона сказала би, вони так завжди зривали переговори. Через те, що українська сторона відпустила, там, посунула Медведчука, не буде переговорів. Що робити матерям і тих хлопців, які знаходяться, і дівчат, які знаходяться в полоні? Зрозуміло, що вони до останньої надії, скажімо так, звертаються. Тому, насправді, багато різних речей було за кулуарами, за лаштунками цієї сцени, яку подавали засоби масової інформації, ми з вами обговорили. Там дуже складно все було з усіх боків. Тому я вже завжди казав, що буде нав'язуватись путінська формула, але, очевидно, козарів у Путіна вже не вистачає. Очевидно, всі ці речі, про які ви також говорили, і летальна зброя, яка на столі вже у Трампа, і джавеліни. Я б міг би бути на цю передачу, я згадав, як росіяни хотіли про томагавки там писали, чи там іскандери, то я обов'язково піду в футболці, де буде написано «Не смішити наші джавеліни». Тому вони досміялися, вони вже всі тузи свої поклали на стіл. Розумієте, вони вже не бояться. От вони кажуть зараз, наприклад, я вже перескочив на іншу тему, тому що це також важлива подія, яка відбувалася і сьогодні, про це також говорили, те, що йдуться переговори, те, що летальна зброя буде надана, те, що Трамп так чи наче підпише цей наказ, який в нього заходиться, і Конгрес розгляне обов'язково протягом 30 днів. Питання в тому, що коли росіяни говорять, що якщо зброя з'явиться, то тоді буде ескалація. А Курт Волкер говорить про те, де яка вже ескалація, там вже триває війна. І саме через це триває, що України не було такої зброї, яка... Ви фільм «Кіборги» дивилися, танк виходив собі на позицію і спокійно собі обстрілював українських хлопців-захисників Донецького аеропорту. Якби в них були джавеліни, то зовсім інша була ціна питання для агресора. Розуміло, що джавелінами вона не виграється. Вона виграється хлопцями, мужністю, збройними силами і зрозуміло, що сучасною зброєю. Але ціна питання для бандитів і для агресора була б набагато вищою. Тому я перескакую з однієї теми на другу, вони всі важливі. Тому багато речей відбувається за лаштунками. На тих переговорах, на яких є якісь аргументи. Так от, Росію примушують все ж таки сідати на стіл, за стіл переговори примусили, потім її примусять виконувати свої зобов'язання, а от тоді вже зрозуміла ця антиагресорна, не буду казати антиросійська, так Росія подає, коаліція, яка насправді очолюється все ж таки України, тому що ми воюємо на Східному фронті всього Європейського Союзу, ми боронимо НАТО, не входячи в НАТО насправді. І я думаю, що так чи інакше вона буде виграна. А на цьому фронті, на інформаційному фронті, ну, ми з вами будемо пояснювати людям, намагатися пояснювати, які наміри було агресора, яким чином Україні, в яких умовах Україні доводиться воювати на інформаційному фронті. І думаю, що насправді є вже перші перемоги на цьому фронті. І думаю, що, не хочу зорочити, але думаю, що завтра країна дізнається і зустріне тих хлопців, які були в застінках бандитів і агресора. Ну, напевно, найголовніше, щоб саме цей обмін і повернення наших військових не перетворили в інформаційному полі на оспівування когось. І щоб хтось... Тому що, як кажуть так, що у перемоги багато батьків, щоб... поразка завжди сирота. Так, щоб не було занадто багато лаврів переможця. Менше з тим, уже завтра повинна відбутися довгоочікувана передача українських бранців. Отже, 74 українців мають обміняти на 306 затриманих бойовиків. Подробиці підготовки до завтрашньої події розповів Петро Порошенко на зустрічі з рідними полонених. За словами президента, було застосовано усі можливі механізми міжнародного тиску. Це і нормандський формат, це і тристороння контактна група, і ОБСЄ, і українські партнери зі Сполучених Штатів, і Червоний Хрест. Це була дуже виснажлива, дуже професійна з нашого боку боротьба за кожного. Вірю, що вона завтра принесе результат. І я дуже дякую, що ці важкі часи ви з гідністю вірили
в українську державу, вірили в нашу спільну боротьбу, яка точно завершиться перемогою. Дякую вам за цю. Ну, ось так, пане Валерію, чи, ви згадали про Уолкера. Кажуть, що без нього теж, без докладання його і можливостей, і його впливу, і загалом його позиції, його особи в житті зараз України, цей обмін міг би і не відбутися. Тобто тут такий комплекс був, власне, про що і президент говорив. Чому ж не вдавалося, ось, якщо я не помиляюся, більше навіть, ну, приблизно рік не було обміну. Чому так гальмувався цей процес? У нас не було тих важелів впливу, які ми отримали фактично нещодавно, ну, не так давно, можемо говорити. Ну, я сьогодні був на декількох ефірах і не чув слова президента, але він якраз підтвердив, що це вершина айсберга і фокус, на якому сходяться всі зусилля, які були з усіх боків. Розумієте? Тому в даному випадку я вже казав, що Путін нав'язав не тільки імплементацію мінських домовленостей в своїй інтерпретації, а як альтернативу він показував, буде тоді війна. І тут в нього були важелі впливу. І я вже ще раз повторюю, що нав'язувалася формула тільки така, яка потрібна росіянам. Вони поміняли Савченка на двох фактично грушників, які, до речі, могли би свідчити в суді в Гаазі щодо агресії. Пам'ятаєте, спочатку вони відмовлялися від Олександра Єрофєєва, потім поміняли все ж таки. Все зрозуміло, що ми бачимо зараз, які ролі виконує ця пані, і зрозуміло, що тут не без Медведчука з Путіним обійшлося. Зрозуміло, що і інші речі відбувалися тільки або так, або ніяк. Ще раз, або, але що нам робити? З іншого боку, розумієте, я вже казав колись, що вже давно Путін втратив ініціативу. Ініціатива – це коли він каже, а я от можу тут, а я от можу тут, а со мною тут, значить, на великій сім, на великій двадцятці в Брізбені не зустрілися, він там один, пам'ятаєте, обідав раніше. Я тоді в Сирію піду, а ви все одно зі мною сядете. А я от Трампа оберу, а я от, значить, Ліпен або Фіона будете обирати, а вибрали Макрона, а Трампа обмежили в його діяльності. Тому що там працюють інституції, там інтереси країни превалюють, а не інтереси, як Росія звикла. От путінські інтереси – це інтереси всієї Росії. Іншого там ніколи не було протягом всієї російської історії. Тому Путін міг ініціативу нав'язувати світові. Порядок денний ламав. Звідки з'являлися інші загрози? Там КНДР – це китайська підробка, Кім Чен Ін – китайська підробка Путіна. Ну, якщо Путіну може шантажувати ядерною зброєю і правом вето, то чому тоді не виникають такі Асади, такі Кім Чен Ін? Світ побачив, що не тільки Україна воює, а світ, верніше, не тільки в Україні агресія. Він побачив, що всі ці політики умиротворення, ні надо, вони призвели спочатку до Грузії, а потім до України, і вони призведуть до руйнування всієї системи безпеки. Тому у Путіна були козиря, я можу отак, а потім в нього вже їх немає. І куди приїжджає пан Уолкер, який, не дивлячись на те, що там Трамп, ну там, не знаю, мав якісь домовленості з Путіним, чи не мав домовленості з Путіним, але пан Уолкер, до нього претензій не була. Він очолює тут Маккейна, він кадровий дипломат з певною мірою таким бекграундом розвідницьким. Він знав, про що він говорить, він все подивився, і весь світ змінюється. Зверніть увагу, 3-4% американців були про Обамі за те, щоб надавати Україні озброєння. Зараз набагато більше. Обама не хотів підписувати, Конгрес не хотів голосувати за акт підтримку свободи. А зараз тепер американський Конгрес і Сенат ухвалюють рішення щодо фактично того, що Росія є загрозою наряду з КНДР, яка всіх лякає ядерною зброєю Іраном, які там намагаються вийти з ядерної угоди. Питання не в тому. Питання в тому, що коли я кажу, що Україна є осердям цієї антиагресорської коаліції, я кажу, зараз аргументую, чому це відбувається. Наші хлопці воюють. Путін міг взяти Дебальцево на другий день, як підписав Мінськ-2. Він його взяв. Міг би він взяти Маріуполь? Взяв би. А Захід би санкції не зміг би підтримати, тому що їм треба якось фронт тримати, оскільки там є свої країни, які на зарплаті у Путіна практично знаходяться, а вони можуть вето накласти. Тому світ змінився протягом часу, але саме завдячуючи нашим перемогам, перемогам наших хлопців, які зупинили агресію. Тому, коли ми говоримо про ті чи інші події, вони є результатом багатьох речей, які були раніше. Росія втратила ініціативу, Захід побачив реальну загрозу і, відповідно, завдячуючи Україні, яка
ну, насправді витримала під цим шаленим тиском Росії, яку весь світ боїться, насправді, перша-друга армія світу за багатьма критеріями. Так от, те, що зараз ми обговорюємо, це наслідки тих перемог невеличких, які були раніше. І тому сьогодні у Волкера є аргументи. Він приїжджає на переговори, він каже, я покладу ядерну летальну зброю для України на стіл, я маю це на увазі. Тобто Конгрес, Сенат, Пентагон, адміністрація президента буде взяти. А Путін вже класти нечого. Розумієте? От чому питання. Тому йому треба зараз перед Олімпіадою виборами зберігати обличчя. А те, що Росія втрачає скрізь, я невдарма сказав про Олімпіаду. Дивіться, насправді, якби не було агресії проти України, якби не було нашого опору, ви думаєте, що Міжнародний олімпійський комітет позбавив би російську збірну права виступати під російським прапором? Це також політика. Спорт завжди був політикою. Тому навіть у спорті Путін витирається, вимивається, намагаючись зберегти обличчя перед своїми громадянами, зрештою, які завжди будуть за нього голосувати. Тому, коли він на прес-конференцію розповідає там, що він погоджується на миротворців, ми прекрасно розуміємо, що Путін ніколи не погодиться без тиску і буде торгуватися до кінця. Зараз нам треба, скажімо так, ви правильно сказали, що у перемоги багато оців, поразка завжди сирота. Зрозуміло, що Медведчук почав, що я звернувся до Путіна, Путін до Гундяєва, Кирила, і тоді. Зрозуміло, що не Медведчук звернувся, а Путін до Гундяєва і наших хлопців. Зрозуміло, що це вже наслідок того, що Росія втрачає, все більше втрачає, а Україна все більше набуває суб'єктності. Це, якщо ми говоримо наприкінці року, то це головний підсумок цього року, а інші події укладаються в цей тренд. А тренд йде до того, що Росія, зрештою, йде до кінця своєї імперської історії, а Україна набуває тієї предметності, аби набути рівноправно, скажімо так, членства у всіх міжнародних організаціях, міжнародних інституціях і взагалі у всій політиці. Є у нас телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Слухаємо вас. Доброго вам вечора. Прошу. Дзвоняйте, що буду на російській мові розмовляти. Будь ласка. Я киянин, проживаю на Троєщині, зовуть мене Сергій. Я інвалід, пенсіонер, ну хоча молодой, 55 лет мне, так получилось, 9 лет. Вот хочу у вас спросить такой вопрос. Вот вы все время называете, ну и наше первое лицо государства тоже, то ли война, то ли у нас террористы. Вы, ребята, определитесь, пожалуйста. Душа болит просто за наших ребят, которые сражаются. Это первое. И второе, пока наши ребята мягко не приземляться или их не привезут на нашу украинскую территорию, ну, как-то говорить о том, что вот уже договорились, вот уже бывает все, что угодно. Дай Бог, чтобы эти, ну, извиняюсь, подонки, которые там с территории ЛНР, ДНР, чтобы они там, ну, понимаете, что я имел в виду. А ребята наши вернулись, это да. И скажите мне еще один вопрос такой. Каким боком, вот, допустим, Ирина Геращенко и все остальные, вот что они сделали непосредственно? Да, они там, ну, как вторые, третьи люди государства. Ну, чем они там, вот где они там принимали участие, договорники какие-то, чтобы наших ребят оттуда вытянули? Почули вас. Дуже дякуємо вам за запитання. Їх кілька, але вони дійсно важливі. А дійсно, а де гарантії того, що завтра, ну, дай Боже, щоб все було нормально, але згадаємо, скільки разів були випадки, коли все зривалося? Немає. Мало того, всі зацікавлені, наші вороги зацікавлені в тому, щоб зірвалося, оскільки вони завжди мають можливість спіхнутися на Україну, оскільки зрозуміло, що Україна відповідальна країна, наші громадяни знаходяться в полоні в якості заручника, і вони, я вже казав, що будь-які дії так чи інакше були під шантажем того, що зірвуться переговори. Це йдеться і про роль Медведчука, це йдеться про те, як вони нав'язували нам свої правила, що нам треба було робити. Ну, взагалі-то нам треба розуміти. Я вже неодноразово казав в якості прикладу, що я мешканець Миколаєва, людина на Троєщині проживає, він, напевно, знає, що якщо ти йдеш на вулиці, перед тобою збройний бандит, а в тебе маленький перочинний ножик, то викидати його є верхом абсурду. Точи, чекай, вмій користуватися, бий тоді, коли потрібно, і тоді, коли потрібно. Тому всі ці
майданчики, мінські, нормандські переговори в форматі Сурков-Волкер, всі ці мінські речі, вони насправді були тими, можливо, і недолугими, але все ж таки причинними ножичками, які треба вміти використовувати. Відповідальна політика не може зводитись до історичних речей, ти не можеш піднятися за столу переговорів, якщо тебе щось не влаштовується, тому що одразу ти будеш звинувачувати твоїми невізові ворогами у недоговороспроможності. Зрозуміло, що Україна станом на 14 рік не знаходилася в такій ситуації, особливо після тих поразок, які російські батальйонно-технічні групи вдарили, і коли Іловайський котел і таке інше, зрозуміло, що тоді в нас не було такої армії, ми були такою стороною, яка програвала в тій війні, і нам треба було певною мірою, знаєте, не посипати голову попелом, а робити висновки і, сцепивши зуби, використовувати будь-яку можливість для того, аби поміняти, кардинально змінити тренд і виграти цю війну. Не тільки, можливо, якусь маленьку битву, а всю війну. Зараз, я думаю, що з такого роду, якщо люди звикли до формул, свій Сталінград ми вже пройшли, сподіваюся, що побіда буде за нами, а за ціною ми не постоїмо. Що стосується того, яким чином це було називати. Зрозуміло, що заднім числом укрепок, я також був саме початку за те, аби називати речі своїми іменами, розумієте, але коли тобі твої, скажімо так, партнери кажуть, що треба робити так, а в тебе немає такої суб'єктності, чому використовується слово, що ми все більше не буваємо. У нас її майже не було. У нас не було держави. Давайте зараз подивимося, де знаходяться ті, які очолювали правоохоронні органи, армію і українські служби безпеки. Розумієте, вони всі знаходяться в Москві. Вони системно розкладали українську армію, українську державу як таку. Тому треба дивитися, я завжди казав, ми були не в нулях, ми були в мінусах. Мало того, навіть ті сьогодні, які звинувачують владу в тому, що вони назвали, не сказали про те, що це війна і треба було вводити воєнний стан. Повірте мені, ті люди, які сьогодні так кажуть, якщо це йдеться про лідерів політичних партій, вони би тоді казали зовсім по-іншому, що Порошенко переміг в 15-му році, а це ж обмеження демократії на певних окупованих територіях, тому що він обмежив нашу участь на тих територіях. Повірте мені. І те делегітимізовувало вибори президента. А це лило воду на путінську машину. Пам'ятаєте, вони казали, хунта, що в них немає легітимної влади, що там Путін вийшов із великого договору, тому що це нібито не та країна, з якою ми підписували, що влада там не належить народу, від досі вона триває. Тобто це треба розглядатися, як кажуть філософи, предметно історично, так як було тоді. Мало того, багато країн не могли б продавати летальну взагалі то зброю допомагати Україні, тому що існують так звані обмеження постачання зброї в зони конфлікту, на чому спекулює Росія. Там нібито є конфлікт, не треба туди додавати зброю. Хоча ці гуманітарні конвої, нібито гуманітарні, ідуть. Боже, скільки їх? За 70 уже. Мало того, нагадаю, як вони легітимізовували тоді ці батальйонно-технічні групи, які вдарили на Іловайськ. Вони нібито гуманітарний конвой, який весь світ показував би. Там була зброя, ми не могли писати, тому що сказали би червоний знак, червоний хрест. Українці самі почали військові дії. Тепер зрозуміло, що навпаки, не можна постачати летальну зброю. Ну, скажіть, будь ласка, з точки зору логіки навіть, вже не можна називати це АТО. Тому що хіба джавеліни треба для боротьби з терористами? Ні. Це, звичайно, що військові дії. Але зверніть увагу, як змінилася вся риторика. Військовий суд, Міжнародний суд ООН розглядає це вже як збройний конфлікт. Міжнародний конфлікт. Ознаки, скільки Росія нав'язувала, що це громадянська війна, тепер міжнародний конфлікт між Україною і Росією. Угу. А це вже зовсім інше правила гри. Дивіться, суд в Газі. Йдеться про... Бачите, це вже на міжнародному рівні. Резолюція ООН вже не просто там, яка підтверджує територіальну цілісність, а набагато більш жорстка, яка називає Росію окупантом. Тепер ми не можемо не називати в законі деокупацію, не називати Росію окупантом. Тому що ми не можемо бути меншими українцями, ніж наші партнери. Зрозуміло, що Курт Волкер не може бути більшим українцем, ніж ми українці, ніж наша влада. Зрозуміло, що деякі странні санкції, які Захід ввів проти російських олігархів, того самого Бабакова, в Україні не введені. Тобто нам треба, знаєте, не все пропало, не говорити там, хто шукати винних, а говорити, називати речі своїми іменами. Це агресор, це агресія. Якщо ми говоримо про оточення Януковича, наші депутати не знають, де поставити крапку. Ми маємо з вами в ефірах
поростяти глаза, що не треба мислити такими категоріями, або всі зрадники, або всі переможці. А треба називати речі іменами, не тільки називаючи Росію агресором, а називати тих, хто працює на агресора в Україні, також не дивлячись на їх регалії і статуси. Це я відповідаю на запитання і про Геращенка, і про інших людей. Не до фігур зводьте ці речі, а дивіться, чи якась людина або якась дія цієї людини або цієї політичної сили допомагає нам перемагати у війні. Я тільки під цим поглядом цього фокусу дивлюся на всі події, як відбуваються. Чи допоможе нам допомогти у війні? Значить, я там. Чи не допоможе, мене там не буде. Валерій Димов, політолог, прекрасна людина і чудовий співбесідник. Дякую вам. Дуже приємно завжди вас бачити у нашій студії. Глядачам дякую за увагу. Завтра 19:00. Даруйте, зустрінемося. Поки що зичу всіх гараздів і на добраніч.